Насамперед, аби не провести більше місяця в гіпсі, радимо бути більш обачними, бо саме поспіх збільшує небезпеку сльозоти, тому виходьте із дому не поспішаючи. А щодо вулиць, грейдер і групу працівників автодорожнього підприємства ми шукали недовго. Ми десь у 9 часов почали 10 приїхати. Скільки це почищено доріг? Ми тут убираємо поки. Сьогодні уберемо тут, ночі будуть на площаді убирати. Ведеться робота цілодобово? Так. У Житомирі комунальники очищали від снігу пішохідну Михайлівську. Для цього вони задіяли близько 4 одиниць спеціальної техніки. Щоб прибрати вулицю від снігу, чоловікам знадобилось працювати майже весь день. Запитуємо, чому так довго? У відповідь заважає припаркований обабіч приватний транспорт. Ми тим часом йдемо до собору, п'ємо освячену воду, спілкуємось з громадою. У Чернівцях Ольги Кобилянської точно така вулиця. Написано, що рух заборонено. З якого часу, з якої години до якої години, значить, їздять, заводять там протовари і так далі. Що? Днем ніхто не їздить. Поставте міліціонера. Вони ж є, це їхній обов'язок. Ні, недовольна, не почищена вулиця Львовська, ні проїжджа частина, ні тротуар не почищена, Вітрука 21 не почищена. Поэтому единственная улица, которую, походу, чистят. Молодцы! Роблять чистоту, порядок. Я задоволена тим, що робиться. Порядок у нас в Житомирі. Все по вулицях. Да. У мене батьки похилого віку. Я за це дуже переживаю. І в ці дні я навіть не дозволяю виходити, тому що людям похилого віку в деяких місцях, в таких, де треба купити хліба, там такі речі першої необхідності, то їм, звісно, важко дійти. Але все одно я бачу, що де люди працюють. А техніка гуркотіла. Чоловіки працювали справно, лопатами, припаркований транспорт стояв. Минула майже година. Працюєте довго? Да. Мороз дуже страшний? Звісно. Але робота в радість? Нормально робиться, чому робиться. Ми йдемо шукати власників авто. Знаходимо швидко, не коментуючи, роз'їжджаються за секунди. За наступні 15 хвилин нашої роботи машин зо 10 планували заїхати і припаркуватись. Бачачи нас, роз'їжджались, не зупиняючись. Робітники тим часом встигли вивезти 4 машини снігу з однієї вулиці, і це ще далеко не все. Робота кипіла. Щоб очистити ретельно дорогу, комунальники підкидали сніг до снігоочисної техніки, яка перекидала його у вантажівку. Діти з радістю спостерігали за роботою спецмашин. Перехожі поспішали. Життя йшло своїм ходом. Уже за годину головна вулиця обласного центру прибрана. Наступний об'єкт – Соборний майдан. Там ті ж проблеми. Ми повертаємось до редакції у роздумах. На кожну вулицю таки треба по грейдеру, і чи то дільничному, чи журналісту. Бо ж тонемо у власній безвідповідальності. І вона, безвідповідальність, масова, вірусна, як і грип. А щодо ожеледиці, додамо увагу і обережність, головні принципи поведінки, яких не слід ігнорувати.